Доброго ранку, друзі! Триває наш ефір. Любіть Україну та насолоджуйтесь кожним днем, прожитим у рідній країні. І патріотичним настроєм. З патріотичним настроєм, сказала я. Саме тому в нашій... Подумала, я сказав, Катя, да. В нашій студії гість, який розкаже нам про патріотичний табір «Відвага». Це Дмитро Жмайло, комендант молодіжного патріотичного табору «Відвага». І ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Дмитро, розкажіть, будь ласка, детальніше нашим телеглядачам, що за молодіжний табір, коли він буде? Для тих, хто не знає, так би мовити. Давайте знову-знову познайомимося, незважаючи на те, що це щорічний патріотичний табір, але в будь-якому разі є чимало людей, які не володіють інформацією стосовно цього табору. Ну, хотів би почати трошечки з історії. Взагалі цей табір має досить таки давню традицію, він був започаткований в 90-х роках, і ініціатором фактично його функціонування був Іван Гавдида. Це один із ініціаторів створення нашої громадської організації. І він спочатку цей табір взагалі задумувався як своєрідний такий зліт молодих людей для спільної праці, спільної роботи, побудови спільних планів, щоб потім, як то кажуть, в майбутньому якось взаємодіяти між собою. Перша назва взагалі цього табору – це табір Лисоні. Проводився він на горі Лисоні в Карпатах на місці славного бою українських січових стрільців з російськими військами. І, відповідно, з 90-х років по 2008 рік цей табір проводився там. 2003 року, на жаль, друг Іван загинув за нез'ясованих обставин. Основна версія, що це причиною стали його політичні погляди, його політична діяльність. Тому з 2003 року цей табір носить назву, його ім'ям названий цей табір, імені Івана Гавдиди. 2008 року було прийнято рішення, відповідно, переносити більше свою діяльність на схід, тому що взагалі такі табори, вони для Західної України є, в принципі, традиційними, це ніким не здивуєш, а на сході таких заходів, в принципі, дуже і дуже мало. Цей табір був перенесений на Сумщину, але, на жаль, з приходом, початком диктатури Януковича почалися досить такі утиски взагалі і проводу табору, і погрози з міліції, і під час проведення табору різноманітні органи, починаючи від лісництв, міліції, санепідемстанції, постійно втручалися в програму, перешкоджали його діяльності. І 2012 року терпіти вже не стало сил, і табір був перенесений на Полтавщину, в село Ковалівка, де тодішній сільський голова Юрій Бублик, відповідно, нас приютив, і ми змогли спокійно собі працювати. Цього року табір, в принципі, як і минулого, проводиться з 20 по 30 липня. Ми змінили трошечки місце, тепер це околиці селища Опішня на мальовничому березі Ворскли, і будемо таборувати там, програма буде досить-досить таки насиченою. А якою? Яка буде програма? Так? У нас відразу виникає. По-перше, взагалі сама ідея табору, як, в принципі, і філософія нашої організації, це завжди відповідати вимогам часу і подіям сьогодення. Якщо, наприклад, раніше ми свідомо на таборі не було якоїсь воєнщини, тому що потрібно ламати ось ці стереотипи про печерних націоналістів, печерних патріотів, молоді люди мають бути активними і, як то кажуть, інтелектуально обізнаними, то з початком антитерористичної операції в нас якраз дуже тепер якісний базовий військовий вишкіл, який проводять не люди, які знають про військову справу книжок, а проводять це наші побратими, які пішли добровольцями служити у добровольчі батальйони, брали участь у боях, і, відповідно, із свого власного досвіду вони проводять цей якісний військовий вишкіл. Ми також раніше, якщо ми минулі роки проводили якісь там тренінги, як поводити себе в міліції, то ми тепер більше у нас є на таборі проєктний менеджмент. Це запрошуються тренери, дійсно, які визнані в Україні за її межами. Минулі роки нашими тренерами це була, наприклад, Жанна Савич, це заслужений тренер ООН, чи, наприклад, Віктор Бобиренко, який фаховий в питаннях командної роботи, лідерства, менеджменту, чи, наприклад, відомі як політики, такі як народний депутат Олег Медуниця, представники діаспори, в нас на таборі був і голова Світового конгресу українців Стефан Романів. Тобто намагаємося підбирати дійсно, такі визнані гості приїжджають на нас в табір, проводять навчання. Табір, не відпочинковий, тут сувора дисципліна, можна сказати, військова, і, відповідно,
проводяться ну, різноманітні такі елементи. Це і нічні підйоми, нічні якісь завдання, відпрацювання можливості захисту табору, тому що минулі роки навіть були відповідні провокації, коли на табір нападали. Тобто ми вчимо людей, щоб вони могли себе захистити, захистити того, хто поруч, ну і відповідно пройти програму. На жаль, не всі учасники з цим справляються. Десь за статистикою, десь ну, приблизно 20% учасників покидають табір, ну, не доходячи його до кінця. І ну, доволі такий цікавий факт, що минулого року з табору втекло близько 15 хлопців і жодної дівчини. Тобто, ну, на жаль чи на щастя, дівчата вони більш такі витриваліші, якісь більш морально стійкіші і мають більш такий правильне таке налаштування. Чи багато дівчат було в минулому році? Навіть ми цього року, аналізуючи попереднє проведення табору, проводили таку статистику. То минулого року було 43% учасниць табору, це були дівчата саме. Це ж треба. Я тебе відпускаю, все нормально. Скажіть, щодо того, як потрапити на табір? От, зацікавились наші телеглядачі, власне, да, таке виникає запитання, як потрапити до табору «Відвага»? Є наш сайт mnk.org.ua і на ньому можна заповнити онлайн-анкету. Можна це зробити до вечора п'ятниці, яка буде. Там заповнюється анкета, відповідно, протягом години вона розглядається. Одразу ж тому, хто заповнив анкету, перетелефоновують, говорять, які документи потрібно здати. Ну і, відповідно, провід табору тоді оперативно в онлайн-режимі приймає рішення, затверджувати чи не затверджувати того чи іншого учасника. Обмеження в кількості людей на 70 осіб, але, відповідно, пріоритет саме для людей, які, ну, заповнюючи анкету, вказують свою мотивацію, чому вони хочуть відвідати цей табір. І, ну, не буду, як то кажуть, приховувати пріоритет для учасників із східних регіонів. У нас цього року навіть будуть іноземні учасники, зокрема, з Німеччини. Буде хлопець з Білорусі і, ну, досить таки приємно, що зареєструвалися юнаки, дівчата, які, ну, зараз проживають в Полтаві, але вони взагалі, ну, із, ну, їхня батьківщина – це зона проведення антитерористичної операції, вони звідти приїхали, і навіть одна дівчинка писала із Донецька, що я хочу приїхати на цей табір і от, поспілкувавшись з учасниками, змінити взагалі саме ставлення до жителів Донецька, що це не всі сепаратисти, а дійсно люди, які, ну, люблять Україну і хочуть щось для неї робити. Ну, тобто, таких людей ми, ну, однозначно, одразу вони приймаються до табору. Скажіть, а щодо віку, є якісь обмеження? Вік – це з 16 до 28 років, це якраз такий, ну, найбільш активний пласт молоді, ну, але зазвичай практика показує, що, ну, от наша аудиторія – це люди, переважно абітурієнти, першокурсники, яких починається нове життя, і вони більше шукають себе. От якраз оцей табір, в нього ж основне завдання, що дати поштовх молодій людині, це не обов'язково вона прийде там в нашу організацію, чи буде пов'язана з націоналістичним рухом. Взагалі, щоб людина от вийшла із зони свого комфорту і почала щось робити не тільки для задоволення якихось власних потреб, взагалі для суспільства. Ну, це може бути, що будь-які, ну, там, від рятування тварин до якихось там, ну, різних речей, яких будуть корисні для громади. Тобто це завдання табору, і от отак потрошки сама, ну, філософія цього табору, що люди, які випускаються, вони, ну, будуть змінювати Україну. Випускники табору, вони дійсно, ну, в більшості це успішні люди, які знайшли себе в цьому житті. Ну що ж, я нагадаю, шановні телеглядачі, що ми говорили про табір «Відвага» з 20 по 30 липня, так? Селище Опішне, поблизу селища Опішне, на березі Ворскла. Всі, хто хоче взяти в ньому участь, mnk.org.ua. Шановні друзі, реєструйтеся обов'язково і потрапити до цього табору. Я нагадаю, що в нашій студії був Дмитро Жмайло, комендант молодіжно-патріотичного табору «Відвага». Дякуємо вам. Дякую.